У селі Ростока вже майже 30 років, як немає дитячого садочку. Його закрили ще в 1989 році. Тож у батьків лише кілька варіантів. Водити дітей в ДНЗ сусіднього села Пилипець, а це за 7 кілометрів, або ж сидіти з ними вдома. Зараз хоче, в самий ближайший час має бути відкриття цього садочка. Я дуже рада, тому що в мене буде можливість десь піти встроїтися хоча б на тимчасову роботу, але все одно я буду знати, що моя дитина процвітає, як це така розумово, навчально. Тим більше, що дитина буде тут близенько, бо ми живемо рядом біля школи. Я всіма, як це кажемо, з моментами за цей садочок, тому що в нас багато років вже не було садочка. Я останній раз, мені вже зараз 35, як у нас був садочок, я пам'ятаю себе, дуже було добре, але зараз багато років пройшло, ми, наші діти росли без садочка. Звісно, добре, звісно. І дітям добре, і, як кажуть, і батькам добре, бо діти розвиваються. Проблему відсутності ДНЗ все ж взялись вирішувати. З 1 вересня 2016 року місцеву школу реорганізували у НВК. Спочатку запрацювала група короткотривалого перебування для дошкільнят, а їх усього п'ятеро, аби підготувати дітлахів до навчання. Я на цілий день. 3 годинки займаюся садочку. Малюю там, щось роблю. Звичайно, що добре. Звичайно, то ж перспектива для майбутнього у селі. Аби відкрити садочок, у приміщенні закладу обладнали вбиральню. Адже без цього школу не реорганізували б у НВК. Виділили один клас для різновікової групи, де зробили ремонт. Завершуємо цю підготовку. Меблі вже, я вважаю, що повністю завезено. Ліжка, стільчики, столи, шафи для одягу. Ну і шкафчики для іграшок. Посуда також новенька завезена. Для діток. Вихователь уже в штаті, кухар та їдальня шкільні. Залишилося прийняти на роботу медсестру та помічника вихователя. Прийнятий був закон про освіту, де школи, які мають менше 30 дітей, будуть ліквідовуватись. В зв'язку з цим було об'єднано садочок школою, ну, можна сказати, створено школу, створено садочки. В зв'язку з цим і залишилося працювати далі школи наші і відповідно вчителі весь склад викладачів. Ви ж розумієте, немає клубів, ще якщо не буде школи, то і повністю занепаде село. Уже з 1 травня 15 дітлахів зайдуть у нову групу. Школу не закриють, а такий досвід реорганізації у НВК може стати корисним і іншим освітнім закладам, що на межі виживання.